Народ Божий. Слава Господу. Мы имеем еще один день воскресный. Еще одну возможность быть здесь вместе. Прежде нежели я прочитаю маленький текст и сделаю маленькое пояснение, как начало нашего очередного служения Богу, имею просьбу к вам от лица пастора. Молодежь, которая не имеет где сидеть, может смело воспользоваться лучшими местами в этом Доме Божьем, здесь на хоровой сцене. Для чего просим сделать это сейчас. Или же в лучшем случае во время молитвы. Помните, что нужно эти места заполнить. Вы сделаете хорошо себе и хорошо тем, кто немножко задержался по различным причинам. Итак, читаю текст перед началом нашего служения. Это будет Исаия, глава 66, первые два стиха. Слушайте. Так говорит Господь. Небо – престол мой, земля – подножье ног моих. Где же построите вы дом для меня, и где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя, и все сие было, опять говорит Господь. Вот на кого я презрю, на смиренного, сокрушенного духом, надтрепещущего перед словом моим. Братья и сестры, мы очень часто говорим, мы в Доме Божьем, и акцентируем так сильно духовное внимание настроение самом, которое есть дерево, бетон. И Бог говорит, что есть гораздо лучшее, что сотворено Его рукой. При этом говорит, земля есть подножье ног моих, и небо есть мой престол, и все, что есть на небе, и на земле, и в морях, и всюду, и везде есть мое, мною создано. Бог делает нам пояснение, братья и сестры, что если кто-то из нас усердно построил строение и назвал его Домом Божьим, он не чуждается и благословляет, потому что все построенное им так же дорого ему. Но больший акцент сегодня Слово Божье делает вот на чем. Бог как бы говорит, я имею много, много вокруг себя объектов внимания. Это все построено мной давно, принадлежит мне, есть моя частность. Но я ищу место для покоя. Я ищу место для покоя. Я нуждаюсь в нем. Я нуждаюсь в чем-то, на что я хочу презреть, внимательно посмотреть, прийти, войти и насладиться этим. Что же это есть, братья и сестры? Есть ли вообще что-то такое, что очень сильно любит Господь и куда влечет его? Есть, церковь дорогая, и вот последняя половина второго стиха открывает нам эту тайну. Вот на кого я презрю. Вот что я ищу. Вот что манит меня, говорит Господь. Вот что дорого для меня. Что же это есть? Читайте внимательно. Смиренный и сокрушенный духом и трепещущий пред словом моим. Оказывается, что лучшим храмом для Господа есть, братья и сестры, вы, народ Господень, и я вместе с вами. Если только мы имеем соответствующее состояние, и Бог его видит. Смирение и трепет пред Ним. Уважение Бога как такового, сокрушенный духом, братья и сестры. И тот, кто слушает Слово Господне и трепещет пред Ним. Оказывается, дом этот может быть местом, куда поспешит Господь насладиться, будучи здесь 2 часа вместе с нами, при условии, что каждый из нас сегодня будет трепетать пред Словом, уважать Слово Божье, проявит смирение, приведет себя в такое состояние, куда Господь непременно спешит. Не на храм, во оглавлении этой главы написано, презирает Бог, а на смиренного и сокрушенного духом. Если вы читаете пояснение каждой главе. Не на храм, а на смиренного и сокрушенного духом. Братья и сестры, то есть я и вы сегодня можем сделать, в состоянии сделать, способны сделать все для того, чтобы Господь был здесь.
И я хочу, чтобы мы это сделали. Давайте смиримся, сокрушимся, помолимся и пригласим Господа. Аминь. Благодарю Тебя, Святой, за то, что Ты сегодня есть на этом месте. Я верю, Господи, что Ты не можешь оставить свой народ без своего присутствия. Нет, Господи, потому что много здесь из нас сегодня с одним желанием. Прославить Тебя, Господь, говорить о Тебе, Всевышний, и имя Твое произносить в сердце и в разуме, а не только на устах. Господи, пусть будет благословенно это служение, потому что Ты есть Бог наш, и мы крепко на Тебя уповаем, Святой. Благослови, Господи. Господи Боже, мы все благодарим Тебя за этот день воскресный, который Ты сотворил для каждого из нас. И это есть великая слава Твоя, Господи, потому что бывают дни мрачные, бывают дни, когда сияет солнце и согревает нас, и все говорит о том, что велик Ты и велика милость Твоя. Таким я вижу этот день. Слава Тебе, Всевышний! В этом доме есть мы, Твой народ. И если, Господи Божий, Ты видишь несоответствие в сердцах наших, Ты, Господь, узри на готовность нашу признать Тебя Богом, крепким и могущим, и сделать все, чтобы присутствие Твое имело место здесь, на этом служении. Господи, есть программа. Будет молитва над детьми. Мы просим Твое благословение на это служение. Есть, Господь, потребность в Твоем присутствии для того, чтобы исцеление и облегчение было оказано тем, кто болен. Там в братской комнате были названы имена, Господь, за которых нужно молиться, и мы это сделали. Пусть Твой слух сегодня будет внимателен к просьбам нашим. Господи, у нас есть готовность прославить Тебя, Бога нашего. Потому соделай это служение служением крепким и славным, где бы прославлен был Господь и благословен был народ Божий. Тебе слава и хвала, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Перед початком нашого богослуження будемо співати псалом «Як до струмання олень, так душа моя хоче». Будь ласка, сестри, під час співу ще проходьте сюди на мою сторону тут. Ви бачите, є багато місця в хорі. Будь ласка, сестрички, хоча ви не співаєте в хорі, але займіть місце в хорі. Струмня олень, так душа моя хоче, ти ж до тебе, мій Боже, все на
Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Ми сьогодні маємо добрий, благословенний час, де ми прийшли сюди, на це місце, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він для нас дарував спасіння і життя, і ми є зібрані в Його ім'я. Це є велика привілегія для всіх нас, брати і сестри, тому що ми увірували і пізнали нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні маємо надзвичайно мир, спокій. Ми маємо всі достатки в нашому житті. І ми можемо так спокійно прийти на це місце і подякувати Богу за все, що Він звершив для нас. Я хотів би з вами разом ділитися Словом Господнім. Ми будемо мати зараз молитву. Я хотів читати Слово Господнє до молитви, підводити нас, щоб ми в своєму житті, в своїх думках провірили себе, наше відношення з Богом, в якому ми сьогодні положені перед Богом. Ми цілий тиждень ходили, працювали, і сьогодні дав нам Господь цей добрий, благословенний час. І ми маємо можливість провірити своє відношення з Богом. Як я сьогодні стою перед Ним? Яке моє відношення? Як я молюсь до Нього? Як Господь відповідає на мої молитви? Це є дуже важливо, брати і сестри, для усіх нас. Тому що наше життя не закінчується тут, на цій землі. Ми пам'ятаємо про це усі. І я нагадую нам, щоб ми провірили своє сьогодні відношення з нашим Господом Ісусом Христом. Я нагадую нам Слово Господнє, слідуючі слова. Це буде Дії святих апостолів і буде перший розділ і слідуючі слова, де нам нагадує про учнів Господа Ісуса Христа, це вони вперше зібрались на молитву. Я нагадую нам Слово Господнє, і читаю я його, перший розділ, 14-й вірш, слідуючі слова. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією, матір'ю Ісуса, і з братами Його. Це ми прочитали із Дії святих апостолів, і ми бачимо, що до цього часу оці же учні, які ходили з Ісусом Христом, вони ніколи не придавали значення, і вони не мали нужди про те, щоб іти до Господа і молитись. Ми тільки читаємо Слово Господнє багато разів. Господь Ісус Христос залишив учнів і відправився, і цілу ніч пробував на молитві. Правда, надзвичайно для них була велика охорона з усіх сторін, і вони не мали нужди. Навіть в останній час, коли Господь Ісус Христос, відправляючись на страдання, Він зібрав своїх учнів останнє. І прийшов в Гесеманський сад, і Він молився до Отця Небесного. І звернувся до них також з просьбою моліться, щоб не впасти в спокусу. Він просив їх, але тіло було підневолено сну. І вони що? І вони заснули. І наш Господь Ісус Христос продовжував молитись. Він не зупинявся. Не зупинявся. Він продовжував молитись не тільки за учнів. Він молився за усіх нас, які сьогодні знаходимося перед лицем нашого Господа Ісуса Христа. Правда, були, я нагадую нам, Слово Господнє, це в Євангелії
Матвія, 9 розділ, 14 вірш, там говорить слідуючі слова, де прийшли Йоаннові учні і говорять до Ісуса, чому твої учні не моляться і не постяться, як інші? І Господь Ісус Христос дав відповідь отим, які прийшли, требували відповіді від Ісуса Христа. І Господь дає їм відповідь, чи можуть оці зараз, коли з ними є жених, вони радіють, торжествують, але коли заберуть від них жениха, тоді вони займуть інакше положення, вони займуть молитовне положення. І я зачитав оце слово Господнє, дії святих апостолів. Не стало Господа між ними, не стало, вони всі в страсі, в розпорошенні, в переслідуванні і при закритих дверях вони зібрались всі, згадує слово Господнє, зібрались і вони в перший раз почали молитись до Господа Ісуса Христа, просити Його, щоб Він благословив їх. Надзвичайно, брати і сестри, нам слово Господнє відкриває про це, що ці апостоли, які ходили з Ісусом Христом, вони все бачили, вони все чули, але не прийшов час, тому що їм було надзвичайно дуже добре. І коли не стало Господа між ними, відійшов він туди, звідки прийшов. І вони стали на молитву і почали молитись. Я нагадую нам слово Господнє слідуючими розділами дії святих апостолів, де Петро в свій час молився. Він не тільки молився рано і вечір за законом ізраїльського народу, але ми читаємо 10 розділ, ми читаємо і відкриває нам Слово Боже слідуюче, що в 6-й годині дня, то є в опівдні, в 12-й годині дня, Петро залишає все, і він хотів мати єднання з Господом Ісусом Христом. І він почав молитись. Почав молитись, і що Господь? І Господь відкриває йому видіння і показує, спускається перед ним оце покривало, і він бачить, що знаходиться там. І Господь починає говорити до Петра, заколи їж. Господі, я ніколи нічого нечистого в уста мої не входило. Але Господь говорить до нього, що Господь очистив, не опоганюй. І, брати і сестри, ви бачите, як Господь оцього учня, який в свій час відрік, залишив все. Я не знаю його. Я не знаю його. Це 3 рази він відказався від нього. Но Господь не людина. І Господь сильною своєю рукою ставить Петра, оцього Петра ставить на своє місце. І каже, паси ягнят моїх, паси овець моїх. Ви бачите, як Господь при свідках оцього же великого апостола, при свідках, тому що він при свідках відрікся. І тут Господь при свідках ставить його на своє місце і дає йому доручення. Паси вівці мої, паси їх, брати і сестри. Це є велика відповідальність пасти стадо Господнє, а також ягнята пасти. Ягня і вівця – це є 2 великі хрижниці. І Господь доручає йому, паси ягнята мої. Це ті, які починають тільки ходити за Господом.
Їх треба багато навчити, щоб вони пізнали, який Господь. І він вчить їх, вчить. Ви бачите, оцей Петро починає коли молитись. Немає вже нічого, не осталось нічого. І він молиться. Брати і сестри, нагадую нам іще одне місце Слова Господнього. Це дії святих апостолів, 9 розділ. Це коли апостол Павел і Ананія там в тій провінції знаходився, і Господь говорить до Ананія: «Іди тепер, бо він молиться». Він до того ніколи не молився, молив своїми молитвами закону ізраїльського. І взявши багато пісім і гнав у церкву. Але Господь Бог бачив цього Павла в інакшому вигляді, не такого, який взяв багато дозволу йти гнати церкву. Трудно тобі йти проти мене, трудно тобі йти. Господь зупиняє того чоловіка, коли він направляв з Дамаск. Зупиняє його. Що ти скажеш мені робити? Іди туди, там тобі буде сказано, що ти маєш робити. Брати і сестри, який дивний Господь. І він піднімає свого мужа Ананія, який там знаходився. Іди, він тепер молиться. Він залишив всю цю дорогу, яку він мав намір в своєму серці гнати церкву, а він тепер молиться. Брати і сестри, наш Господь Ісус Христос дав нам приклада в своїй молитві, а також дав учням приклад, як вони повинні молитись. Брати і сестри, багато прикладів є, що цей же Петро, коли була оця недужа і померла, він випроводив всіх із кімнати. Випроводив всіх. І вставши на коліна встав і почав молитись. Брати і сестри, це є надзвичайна, велика, потужна сила молитви. І що? І Господь через цього Петра піднімає оцю мертву, і вона стає живою, здоровою. Він взяв приклад в свій час, як Ісус Христос, коли вздоровляв оцю доньку Іаїра, то він випроводив всіх з хати. Тому, щоб не було ніяких непорозумінь, і він встав так же там і повелів слово Господнє до цієї дівчини і говорить: «Встань, приказую тобі, встань». І вона встала. Таким же образом оцей Петро, який ходив з Ісусом Христом, він тепер Петро став, він тепер скелею став. І нічого його не могло більше зупинити. Брати і сестри, ми маємо добрий благословенний час. І нагадую нам усім, провіримо своє відношення, як я сьогодні стою перед Богом моїм, який для мене відкрив дорогу правди, дорогу спасіння. І ми сьогодні є на цьому місці. Це є велика привілегія, особливо для молодих. Я нагадую, для молодих, шукайте Господа, Він є добрий. Шукайте, щоб ви пізнали Його, щоб Він відкрився, щоб Він війшов в ваші серця Духом Святим. Ніщо не замінить вам цей світ, вся ця краса, все це проходяще. Але Бог, коли навідає ваше серце, тоді ви будете відчувати, що значить ходити з Богом. І це є, брати і сестри, ніщо не замінить вам, щоб ви що здобували в своєму світі. А найбільше, коли Господь вселяється в ваші серця Духом Святим. Це є
повнота всього для віруючого, який слідує за Господом. І я закликаю нас усіх сьогодні до молитви. Помолимось так, щоб Він дав нам відповідь. Є в нас багато нужд, які ми звертаємось в наших молитвах, і ми маємо добрий час, і ми попросимо Його, щоб Він благословив нас, благословив це зібрання, благословив кожного, щоб кожен відчув, який Господь є добрий сьогодні. Він навідав мене, я відчув Його. Дух Святий, який наповнив отих апостолів в день П'ятидесятниці, то вони горіли. І до них бігли люди з цілого Єрусалиму. Що це сталося? Це є надзвичайна велика подія тому, що родилась церква Господа Ісуса Христа. Господь прийшов до них Духом Святим. Тому я закликаю усіх до нашої молитви. Хай Бог благословить усіх нас, а Йому нехай буде вічна слава. Амінь. Схиляємось перед Ним і молимось. Господи, бородачі. Халілуя, Тобі слава. Халілуя, слава Тобі, святий наш Бог. Халілуя, слава Тобі, Ісус, слава Тобі. Ти нам дав добрий, благословений час, де ми є перед Тобою, Ісус. Алілуя! Слава Тобі, святий Бог наш! Слава Тобі, Господи Ісусе! Слава Тобі! Алілуя! Раманафіри готен! Арманафірен та сарімен ти гіндер ла фламене готен! Алілуя! Тобі слава! Слава Тобі, Господи Ісусе! Слава Тобі, святий вічний Бог! Слава Тобі, що Ти нам дав добрий благословений час! Ісусе, я прошу і молю Тебе, благослови усіх нас на цьому місці. Ісусе, Ісусе, благослови, Господі, благослови це зібрання надальше, займи перше місце між нами. Ми хочемо Тобі служити і славити Твоє ім'я. Боже, бо Ти один, Господь Бог наш, який нам дав добрий, благословенний час. Ісусе, я Тобі щиро, сердечно дякую. Дякую Тобі, Господи Ісусе, дякую Тобі. Дякую Тобі, святий і праведний Господь. Ісус, слава Тобі. Слава Тобі, Господи Боже наш, слава Тобі. Алілуя Тобі, слава. Слава Тобі, Ісусе, слава Тобі, що Ти нам дав добрий, благословенний час. Я прошу Твоєї присутності, Твого благословення. Господи Боже, благослови нас. Благослови, Ісус. Господи Боже наш, щиросердечно дякуємо Тобі за цей ранішній час, де ми є зібрані в Твоє ім'я на цьому місці. І ми просимо Твоєї присутності, Твого благословіння на усіх нас, які прийшли сюди, в цей дім, а також для тих, хто не зміг сюди прийти. Благослови Твоїх дітей всюди. Ми молимо і просимо Твого благословіння на весь хід цього зібрання від початку і до кінця. Займи перше місце на цьому місці, Боже, і говори до народу Твого, Боже, Твої слова, які утішають Твій народ. Благослови усіх нас, благослови, Господі, а ми Тобі щиро дякуємо і славимо Тебе, святого вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри. Прекрасні слова проспівав наш хор. В руках твоїх сила моя. По-браті казав один молодий брат колись, забери від мене Ісуса Христа і побач, що з мене буде. Тільки через те, що Господь в нашому серці, що Він живе в нашому житті, що не купив нас дорогою ціною, ми Його, тому ми є добрі. Але забери від нас Господа і побачимо, які ми будемо, який наш характер буде проявлятися. І тому вся сила в наша в руках у Господа. Всі Божі благословіння в руках у Господа. Через те ми є християни, ми є діти Божі. Ми є святий Божий народ, тому що ми є діти Божі. Тому що Господь нас купив дорогою ціною. Він нас освятив. І сьогодні брат Василь переді мною проповідував за Павла, який був в свій час Савлом. Ганітель Христової церкви, правда? Той, який гнав Христову церкву, який заставляв хулити ім'я Господнє, який брав письма і йшов в Дамаск, тому що там є християни. Але коли Господь його зупинив, коли Господь його поміняв, коли з того Павла зробив дійсно цього Савла, прекрасного свого мужа Павла, який він став м'який, який був став добрий. Він своє життя старався посвятити для Господа. Його просять: Павло, не йди в Єрусалим, тебе там узи скорбі чекають. А Павло каже: я готовий йти в Єрусалим за моїх братів, каже, не тільки пострадати, а померти. Я готовий. Він той, який молився в свій час: Господі, о, спасай моїх братів, я готовий за ізраїльтян, за моїх братів, за тих, які його били палками, побивали камнями. Але я готовий, каже, даже сам, каже, бути відвертий від Христа. Дорогі мої, як апостол Павло посвятив себе для Господа, для Божого народу, для тих самих ізраїльтян. Він готовий був на все. Чому? Тому що Господь його взяв у свої руки. В руках твоїх я є поправді твоє дитя, моя твоя сила, моє благословення. Хай Бог поможе нам, щоб дійсно наше благословення було в Божих руках. А ми стараємось завжди бути в Його руках. Ніколи не вириваємося із рук Господні. Хай Бог благословить нас. Ми будемо мати молитву над дітьми. Ми об'являли в п'ятницю, неділю вечором, що в слідуючу неділю, як обично, третя неділя, ми маємо молитву над дітьми. Так що батьки, які принесли своїх немовлят, вони будуть виходити наперед після проповіді Бориса Казимирця, і ми будемо здержати молитву. Одне я хочу сказати, народ Божий, незалежно від того, яким чином проводиться молитва над дітьми, але я вірю, що ці діти посвящаються Господу. Я вірю, що молитва звершається. Останній раз у нас було багато дітей, десь 9 чи 10 дітей. І батьки брали їх на руки, а потім сторотля вийшли, взяли їх на руки. Я казав про те, що сторотля, знайте ім'я кожної дитини, представте їх перед лице Боже, церква, помоліться, і ми всі разом помолимося. І цю молитву почує Бог, Він одночасно чує мільярди людей на землі. Чує Господь, розбереться. Ви знаєте, починають осуждати, неправильно було зроблено. Треба було, щоб кожен служитель все-таки звершив молитву в голос, щоб всі люди почули. Не так важно як, чи дійсно він тихенько помолиться разом з своєю церквою. Але тоді якраз у нас гості були з Колорадо. Перший раз приїхали до нас. По правді, наша молодь була в їх не так давно, правда? І вони прийняли, дуже гарно прийняли нашу молодь. І оставалося 20 хвилин для двох братів-служителів для проповіді. І, звісно, я так рішив, що браття помоляться в общій нашій молитві, візьмуть на руки, представлять Господу, а потім я звершу заключну молитву. І люди деякі осуждають, де правильно було зроблено. Так що, церква дорога, прийміть так, як ми рішаємо тут на місці. Нам буває видніше, як, коли багато буває дітей, тоді ми робимо так, общу молитву, це робиться в других церквах. Коли небагато буває, в нас є час свобідно, кожен служитель бере на руки, звершає молитву в голос перед лицем Божим, але в основному посвящається вони для Господа, незалежно яким чином. Ще раз кажу, хай Бог благословить нас. Будь ласка, брат Борис, Боже благословення. І ті батьки, які принесли своїх дітей, будьте готові. Коли запросять вас сюди наперед, вийдете, і ваші діток ми представимо для Господа, щоб Господь їх благословляв, хранив і завжди тримав їх в своїх руках. Слава Богу! Якби це можливо було подивитися, як моє серце б'ється, щоб ви побачили, то я думаю, що ви послухали, як часто брати встають проповідники і кажуть: я прошу вас всіх, щоб ви молилися за мене. Я сьогодні також такий нужденний є перед вами. Це для мене неожиданно. Я до братської йшов, не думав, що сьогодні буду проповідати, але братські так браття сказали. І мені пригадалося одне служення, будучи на Полтавщині, щось подібне мені того так було. Брати сказали і не ждали, що я буду відказуватися, і пішли. І мені було потрібно вставати і проповідувати якраз, так само доводити до молитви за дітей. І я завжди вважаю і розумію, що це дуже важливе служіння.
Особливо служіння перед Богом, воно також є цінне. Молитися за дітей. Якщо ми, ну, хоч давно, хто раніше, хто пізніше виїхав з України, ми знаємо, що сьогодні якраз співпадає той момент, коли на Україні, я думаю, що і, можливо, хтось із нас і в Америці згадує той момент, коли Ісуса Христа також принесли в храм. Я хотів би зачитати це місце Слова Божого в Євангелії від Луки. Другий розділ, читаємо такі слова з 22-го віршу. Євангелія Луки, другий розділ з 22-го віршу. «І когда исполнились дни очищения их по закону Моисеевому, принесли его в Иерусалим, чтобы представить пред Господа, как предсказано в законе Господнем, чтобы всякий младенец мужеского пола, развязающий ложесна, был посвящен Господу, и чтобы принести в жертву пореченному в законе Господнем две горлицы или двух птенцов голубинных. Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный и благочестивый, чающий утешение Израилева. И Дух Святой был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, доколе не увидит Христа Господня. И пришел он по вдохновению в храм. И когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд, он взял его на руки, благословил Бога и сказал: «Ныне отпускаешь раба твоего, владыко, по слову твоему с миром, ибо видели очи мои спасение твое, которое ты уготовил пред лицом всех народов». И другое место читаю из старого заповіту книга Судей Израилевих. Читаємо з 13-го розділу. З 8-го вірша для скорочення часу почнемо. Маной помолився Господу і сказав: «Господи, пусть прийдет опять к нам человек Божий, которого посылал Ты, и научит нас, что нам делать с имеющим родиться младенцем. И услышал Бог голос Маноя, и ангел Божий опять пришел к жене, когда она была в поле, и Маноя мужа ее не было с нею. Жена тотчас побежала и известила мужа своего и сказала ему: «Вот явился мне человек, приходивший ко мне тогда». Маной встал и пошел с женою своей и пришел к тому человеку и сказал ему: «Ты ли тот человек, который говорил с сей женщиною?» Ангел сказал: «Я». И сказал Маной: «Итак, если исполнится слово твое, как нам поступать с младенцем сим и что делать с ним?» Брати і сестри, коли ми досліджуємо Слово Боже, читаючи, ми бачимо, що Ісуса Христа було принесено в храм для того, щоб звершилася молитва по закону Моїсеєвому. І на той момент, на той час, так було определено Богом, тому що наперед було сказано, що ти не побачиш смерті, поки не побачиш Господа. І ось він написано, взяв його на руки. Оцей благочестивий чоловік, який боявся Господа, і благословив Бога, благословив оце немовля. Брати мої сестри, сьогодні батьки мають таке саме бажання, щоб церква, щоб служителя, брати, боящиеся Господа, також оцих немовлят взяли на руки і принесли перед лице Господа, щоб благословили їх, і щоб вони були благословені. Завжди, коли я читаю, коли я чую, стільки багато записок поступає: «Помоліться за сина, помоліться за дочку, помоліться за наших дітей». Вони вже дорослі. Але ж так багато їх, що навпаки не менше, а більше є: «Помоліться і помоліться». І не раз мене питання: «Господи, що робити далі? Чому умножаються ці записки?»
І ми прочитали друге місце Слова Божого, коли до оцієї жінки Маноя ангел Господній прийшов і сказав, що ти зачнеш і родиш сина, і він буде благословений, він буде Назареєм Божиїм. Коли вона це сказала своєму чоловіку, якого на той час не було, коли приходив ангел, то Маной що робить? Він стає на коліна і молиться, каже, Господи, нехай ще раз прийде той чоловік. Нехай він нас научить, що нам робити з тим, хто має родитися. Таке було бажання в цього чоловіка. Він на себе не надіявся, на свій розум, на те, що він щось знає. Він же дорослий чоловік. Він схиляє свої коліна і каже, Боже, пішли того чоловіка, нехай він мені скаже, що мені робити, як поступати з тою дитиною, яка має родитися. Ще вона не родилася, ще її нема зачатої в утробі, а вже людина перед лицем Божим має таку нужду. Боже, скажи, що мені робити, як з ним поступати. І коли ось ця молитва була звершена, Бог почув цю молитву, зверніть увагу, і посилає ангела свого і каже, ангел, ось коли ми там далі читаємо, він ясно говорить, що їм робити. Брати мої сестри, я хотів би, щоб кожен із нас, тато і мама, не тоді, як ось навіть сьогодні, коли ти, мамо, почула, що ось в твоєму утробі є життя, появилось життя, починай ось таку молитву, Господи, що мені потрібно робити з тим, який має народитися, як мені поступити так, як мені воспитати цю дитину, щоб вона була для слави імені Твого Святого. За днів Ісуса Христа, коли Ісус Христос ходив по землі, ми читаємо, що до Ісуса Христа було приведено дітей, приносили дітей, приводили, щоб Ісус Христос, мені дуже подобається той вірш, що він, де він сказав, що він обняв їх, положив руки на них і благословив, брати мої сестри. Я думаю, що у кожного батька і матері таке бажання, щоб наш Ісус Христос пригорнув наших дітей, положив руки на них і щоб благословив їх, щоб вони були благословені Богом, брати мої сестри. Але ж питання, що мені робити із тією дитиною, яка має родитися? Я пригадую не раз мій тато, коли він звершував такі молитви, і він доводив, казав, ця праця вона звершається на колінах. Цей труд потрібно звершувати на колінах. І я сказав би ще більше, його потрібно звершувати в дві зміни. І днем, і вночі. Що потрібно робити із цією дитиною, яка має родитися? Як її потрібно наставити з самого малку? Як потрібно проводити життя в своєму домі, в своєму житті поступати, щоб мої діти, які починають розуміти, що є добро і що зло, щоб вони могли бачити тільки добре. Як потрібно від Бога мудрості мати багато, щоб їх навчити, щоб їм привити ось те, що є Бог живий. Щоб вони це розуміли, що перед Богом ми ходимо, а не перед людьми. І на всякому місці, коли навіть вони думають своїм дитячим розумом, що ось тут тато не бачить, тут мама не бачить, вони не будуть ніколи знати про той поступок, який я буду робити, щоб вони пам'ятали, що око Господнє бачить і знає Господь. Брати і сестри, я хотів би, щоб кожен із нас, особливо молоді мамки і тати, задались тим питанням, що мені робити. Нехай би в нас така була молитва, я впевнений, що Господь пішле ангела свого, і він научить вас. Він скаже вам, що робити. Щоб ваші сини і дочки були благословені, щоб на їх ні головах були руки Ісуса Христа покладені, і щоб вони були благословені на свою долю, на своє життя. Брати і сестри, нам, батькам, потрібно молитися. Потрібно схиляти свої коліна перед лицем Всевишнім Богом і просити, Господи, збережи мою доньку, збережи мого сина для вічного царства. Коли він народився на цей світ, нехай він буде тобою збережений від того, що в світі. Брати і сестри, це наша праця. Це ми повинні робити, брати і сестри. Це церква вона повинна робити, тому що ми, як являється, одна сім'я. Можливо, наші діти вже повиростали, можливо, в нас немає їх. Брати і сестри, наших братів, наших сестер і діти, і, можливо, на їхніх очах не висихають сльози ні днем, ні ночі. Ми повинні взяти цей тягар на свої плечі і понести разом. І коли сьогодні ось така молитва за цих немовлят, які не розуміють ще, які не знають, що таке добро, що таке зло, ми повинні, як одна сім'я, принести їх на руках молитві до нашого Господа, щоб він взяв їх
і благословив їх, що він пригорнув їх, і що вони були завжди з Господом. Скільки Бог назначив їм життя на цій землі. Брати мої, сестри, нехай це бажання, нехай ця молитва буде почута нашим Богом. І нехай Він научить нас, нехай Він нас наставить, нехай Він нам дасть мудрості, щоб наші сини і дочки були навчені любити Господа. Щоб вони ніколи не переставали служити Йому в чистій і добрій совісті. Навіть тоді, коли вони дають обітницю, як багато з них потім звертають з цієї дороги. Щоб вони не завжди пам'ятали, що вони давали обітницю не тату, не мамі, а тому, який бачив життя їхнє. І в усі дні життя бачить. Я пригадую, можливо, я й нагадував цей момент. Я пригадую, це, можливо, 15 років було назад, коли ось ми жили в Мосослейку, і наш один з синів, він учився проповідувати. І він так по дитячій Біблії малюнки перегортував його, розказував про ту історію, яку бачив на малюнку. І ось він збився одного разу, стоячи за кафедрою, я так ззаду його сидів, де я кажу, кажи амінь. А він обертається до мене, каже, я кажу, ще не кінчив. І я так думаю, Господи, наша молитва повинна бути така, Господи, нехай вони ніколи не кінчають своїм життям проповідувати про те, що ти є Бог живий, що ти є Бог спасаючий, що ти є Бог люблячий грішника і хочеш, щоб всі люди прийшли до тебе. І ти більше оці немовляти, що вони були твоїми дітьми. Що нам потрібно робити, дорога церква, нам потрібно сьогодні в цей день, коли наші брати і сестри хочуть і чекають від нас, щоб ми включилися в їхні труд, давайте ми включимося, давайте ми піднімемо горливу молитву до нашого Бога, нехай Господь пригорне цих дітей, нехай Господь положить на їх руки і благословить, і вони будуть благословені. Зараз буде хор співати пісню, і під час співу хай батьки виходять з немовлятами, і ми будемо мати молитву. Звертаюся до всіх батьків. Батьки дорогі, ви принесли своїх немовлят, щоб посвятити Господу. Чи дійсно ви хочете їх посвятити на все їхнє життя для Господа? Посвящаєте. Церква дорога, молитва церкви має велику силу. Христос сказав те, що церква зв'яжена на землі, буде зв'язана на небі. І що розрішить на землі, буде розрішено на небі.
много может усиленная молитва народа Божьего, церкви. Церковь прилежно молилась Богу за Петра, Бог чудо являє, свободу для Петра. І тому давайте, церковь, ми звершимо гарячу молитву. Ми не знаємо долі цих діток, які будуть виростати, але ми живемо в останній час, непростий, нелегкий час. Переживання батьків, як виховати дітей, щоб вони були християнами. Але я вірю, коли Господь їх візьме в руки, що з рук Господь, хай їх ніхто більш не похитить. Давайте ми звершимо таку гарячу молитву. І тоді я буду брати на руки і молитися за кожної дітей. Молимося. Благословен Ти, Господь, і благословене ім'я Твоє. Ми поклоняємося і величаємо Тебе, нашого Господа. Ти премудрий в Твому діянні. І ще з Едемського сада перших людей, Адама і Єву, Ти благословив. І це благословення Ти дав на весь рід людський. Ти сказав, Господи, що вони жили і розмножувались, і наповнювали землю. І сьогодні ти утворюєш сім'ї, ти родиш сім'ї, і в сім'ях, Господи, народжуються дітки для батьків. І в цій молодій сім'ї народилося дитятко, якому дали ім'я Мілана. Любий, добрий Боже, я разом з батьками, з церквою дякую тебе, що ти дав благополучне народження цього дитятки, що воно родилося здоровеньким, гарненьким. Слава тобі, Господі, слава тобі. Це твоє благословення і твоя милість. І ми, як народ твій, церква твоя, разом з батьками благословляємо це дитя. Ми його благословляємо, Господі, твоїм благословенням. Нехай твоя рука буде на ньому. Нехай твоя рука благословляюча буде на цьому дитяткові. Святий Господи, святий вічний, батькам дай мудрість. Дай мудрість виховувати це дитятко і так поступати, щоб вони стали благословенням для своєї доньки. Господи святий, нехай ця донька, нехай це дитятко, дароване в сім'ю, Господи, буде для них радістю тоді, коли воно виросте. Тоді, коли виросте і стане розуміти, що таке добро, а що таке зло. Дай, щоб серденько, Господи, його нахилялося до правди, до істини, до добра. Вічний добрий Господи, благослови його розум, наділи його мудрістю і розумом великим. Нехай, Господи, це дитятко завжди буде здорове. Нехай воно буде мудре в своїх діяннях, в своєму житті, в своїх поступках. Нехай воно буде призначене для Царства Небесного і буде благословенням і радістю для своїх батьків і для Церкви Христової. Нехай це дитятко буде потрібне для тебе, для всякого доброго діла. Господи, і долю благослови. Благослови долю, Господи, Мілани, майбутню долю. Нехай її доля буде благословенна. Дай мудрість в навчанні. Дай мудрість, Господь, у всьому. Дай, Господь, дари для цього дитятка в служенні для Тебе. Чи то в хорі, чи то в віршах, чи то, Господи, в проповіді істини через уста її. Ми благословляємо разом з церквою і разом з батьками і посвящаємо для Тебе.
А Твоє ім'я нехай буде прославлене і звеличене. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогий наш Господь, по Твоїй великій милості, Ти дарував мені, Боже мій, можливість на своїх руках в цей день тримати, Боже мій, самого найменшого внука 19-го і благословляти його на життя. Господи, слава Тобі за ці сльози радості і переживання, які маю сьогодні. Боже, я прошу, оце немовлятку, Боже мій, яке, Боже, батьки, я приношу при лице Твоє. Ти благослови його на всі дні життя. Ти, Господи, візьми, пригорни його до грудей своїх і положи свої руки, і благослови його Твоїм благословінням. Я знаю, коли Ти благословиш, він буде благословений, він буде збережений. Він, Господи, буде проповідником Євангелії. Він буде триматися здорової науки, якщо Ти продовжиш життя. Він буде світлом серед цієї темряви, Боже. Тому ми просимо ім'я Ісуса Христа в цей день. Візьми його, Господи, в свої руки і веди його, Господи, цієї дорогою життя. Поможи, Господі, батькам навчити, наставити, Господі, з дитинства привити любов до Тебе, щоб він полюбив Тебе, Боже мій, коли він почне розуміти, що є добро, що зло, щоб він нахилявся до добра, щоб він любив Тебе всім серцем, Боже мій, і щоб в цьому домі ім'я Твоє славилося. Благослови цю сім'ю, благослови нашу родину Твоїми благословіннями з неба. Ім'я Твоє нехай славиться на всякому місці, достоїн Ти слави, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже мій, цей час на своїх руках я тримаю це маленьке немовлятко. Батьки Олег і Люда Казімирець принесли його, щоб посвятити для Тебе, Господь. Це друге дитя, яке родилося в їхній сім'ї, Господь, їхня донечка. Боже наш, який дали ім'я Милана. Хай це ім'я буде записано в книзі життя назавжди. Боже наш, я прошу Тебе, бережи це дитя і всякої біди від щастя. Бережи всякі хвороб, які сьогодні господствують в цьому світі, Боже наш. Бережи всякі розлуки, Господи, Боже наш, храни. Наповни силу Святого Духа з ранніх дитячих років, Господь. Я прошу Тебе, Ісус, хай Твоя охрана буде града над цією молодою сім'єю, Господь, дорогі. Щоб ніяка біда не прийшла, не постукала в їхню сім'ю. Я умоляю Тебе, Ісус, дай батькам мудре серце виховувати в дусі християнському, Ісус, по Євангелії. Щоб вони були світлим прикладом, Господь, коли будуть дітки підростати, щоб вони вибрали добрий приклад своїх батьків. Наш дорогий Господь. Я знаю, що богобійні батьки переживають сьогодні за дітей, як виховати їх, щоб вони були християнами. Це саме головне. І тому наша щира молитва, молитва Твоєї церкви, Господь, молитва батьків. Боже наш, тримай це дитя, щоб дійсно вона виростала християнкою, щоб вона співала в хорі в будущому, якщо життя продовжиться. Господь, Боже наш, я ще раз те прошу, бережи, бережи всяких недобрих злих людей, Господь, і всяких недобрих дітей, Господь, та Бог тож. Я прошу Тебе, Ісус, хай буде окруження в неї добре, Господь. Хай буде здоров'я добре, Господь, мудрості наповни, Господь, силою Святого Духа і благословенням Твоїм. Боже наш, ми вручаємо її в Твої руки, святі надійні, під Твої опіку і Твої благословення. І цих батьків поручаємо в Твої руки, просто Тебе, будь з ними завжди, на Тебе надіємося ми. І Тебе за все ми дякуємо, бо Ти достойний слави, вічний, благословенний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі батьки, ми поздравляємо вас з вашими немовлятками, які родились в вашій сім'ї. Хай Бог благословить, виховуйте їх. На батьках ви є велика відповідальність. Сьогодні церква помолилася, ви посвятили для Господа, але остане все життя на вашій відповідальності. Виховувати в дусі християнському, молитися за дітей, так як і вже ваш тато казав, брат Борис, Таня і теж, і вас так само ж молитися завжди, благословляти і вдень, і вночі. І коли ви будете це робити, християнське життя буде, діти будуть мати брати з кого приклад, і будете завершати молитву. Я вірю, що ці дітки будуть належати Господу, вони будуть християнами. Хай вас Бог благословить. Будь ласка, пройдіть після зібрання бухгалтерію, щоб могли записати ваших діток і вручити подаруночок від церкви. Поздравляю вас. Добре, батьки, можете зайняти місце своє. Христ, якщо є ще псалом, будь ласка. І під час співу, брати і сестри, під час співу будемо мати матеріальне служення. Будемо жертвувати, як я вже казав, майбутньому дасть Бог життя, я вірю, у нас буде будівництво. Давайте будемо в цьому році далі продовжувати жертвувати будівельний фонд,
Ми не об'являємо ще конкретно, хоч на членському трошки говорили про те, що ми будемо просити, щоб нам одного разу здати гарну суму грошей, щоб нам було за що будуватися. Ну, а саме чесно, саме справедливо, так як кажуть вже брати, це місячна зарплата. Не зараз, в течение року, розбийте її. Але це буде саме чесно. Скільки я получив, так і посвящаю для Господа, для Бога. Так Господь це треба. Десяту частину від цієї зарплати принеси Господу. Як хочете іспитати мене, іспитайте, каже Господь, чи я не відкрию вікна небесні і не пролю на вас благословення свої, Бог нас благословляє. І особливо ми просимо тоді, коли треба, коли треба. Коли у нас немає такої великої нужди, я вже казав колись, Віктор Вронський казав, коли у нас була нужда, я кожен раз ставав за кафедрою і просив, браті і сестри, ну треба, треба, тому що ми не можемо добудувати. А зараз каже, ми не треба їм, ми об'явили коротенько, і на тому все. Так що, хто ще должник похоронному фонді, так само, жертвуйте похоронний фонд. Будь ласка, жертвуйте. У нас відбулося два похорона недавно. Боже, усім благословення. По 15 доларів від члена церкви, як обична похоронний фонд. Ще раз нагадую. Хористи, будь ласка.
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Один благословенний чоловік сказав такі слова, як страшне місце це. І ви знаєте, я приєднуюся, хоч, можливо, і не перший раз приходиться вставати за кафедру, як і Борис сказав переді мною, що це дійсно непросте місце, де ми стаємо. Для початку своєї проповіді я буду читати відоме місце, Псалом 10, буду читати з першого вірша. Псалом 10, перший вірш. Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Бо ось нечистиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряви до простосердних стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? По-російськи третій вірш звучить так, коли розрушене основання, що зробить праведник? Я думаю, якщо ви були в п'ятницю, минулу п'ятницю в зібранні, то один з братів теж читав це місце і коротенько також говорив, ну, згадував це місце. І ось цей третій вірш, «Когда розрушене основання, що зробить праведник», я взяв за основу своєї проповіді, і ми будемо розсуждати над цим словом. Перше всього хочу сказати коротеньку, просту, коротку відповідь на це запитання, що праведник, коли розрушене основання, може зробити дуже багато, коли до нього на поміч приходить Господь. Як говорять дослідники Біблії, Псалом 10 був написаний Давидом тоді, коли його син Авесалом готував повстання проти нього, проти свого батька. І, як тут написано в першому вірші, його друзі радили для нього, щоб він втікав в гори. Тут написано, як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Але Давид, розуміючи, що він сам не зможе вирішити цієї справи, і він, як тут і написано, знову ж таки, перша частина цього першого віршу, він поклав всю свою надію на Господа. Я надіюся на Господа. Ми не будемо більш детально розглядати, як сталося у царя Давида, що його син зруйнував основи сильного, могутнього Ізраїльського царства. Ми не будемо про це говорити. Але ми поговоримо про те, ми візьмемо за приклади Біблії, інших, попросимо сказати, біблійних персонажів, біблійних героїв. І на їхніх прикладах ми поговоримо про те, що робили праведники, коли бачили зруйновані основи. Дорогі брати і сестри, ми читаємо Біблію, можемо знайти багато праведників в Біблії. Вона говорить дуже багато про них. Ми можемо сказати, Авраам був праведником, Лот, Ісаак, Яків, ми знаємо Даниїла, ми знаємо Єзекію, ми знаємо Йова і дуже-дуже багато праведників. І ми візьмемо, за приклад, декілька з них і будемо розсуджувати, роздумувати над нашою темою. Наша тема називається «Як основи зруйновано, що зробить праведник?». І першим праведником, яким я хотів би взяти для нас, для прикладу, це буде цар Єзекія. Коли він став ось цей 25-літній молодий юнак, можливо, вже на ту пору, і він був, так би, одружений, він став на царство юдейське після свого брата Ахаза, і він після свого брата, після свого батька Ахаза, і він після батька прийняв ось це царство, і всі основи ось цього царства – інакше ми не назвемо, вони були просто зруйнованими. Те, що зробив його батько Ахаз, ну просто ми не можемо навіть оцінити своїм розумом. Я навіть прочитаю, що зробив його батько Ахаз, яке царство передав він для свого сина. Давайте відкриємо другу книгу царів, 17 розділ, по-російськи це буде четверта книга царів, 17-й. І я буду дуже так швидко читати вибірково тільки деякі вірші, тільки частинки віршів.
Друга книга царів, 17 розділ, прочитаю, почнемо з 8-го. Це говориться про ізраїльський народ. Вони ходили уставами тих народів, що Господь повиганяв їх перед Ізраїлевими синами. 10-й вірш. Ставили собі стовпи для богів та астарти на кожному високому згір'ї. 11-й. Кадили там на всяких пагірках, служили бованам, робили твердою свою шию. 15-й. Нехтували вони постанови його, тобто Бога. 16-й. Полишили вони всі заповіді Господа. 17-й. Переводили через вогонь своїх синів та дочок. Оце був Божий ізраїльський народ. І що вони робили? Вони, ось ці основи ізраїльського царства, всі були зруйновані. Духовні основи. І 19-й вірш говорить, там говориться про ізраїльське царство, а 19-й вірш говорить про юдейське царство. Та й Юда не додержував заповідей Господа, Бога свого, і ходили вони ізраїлевими постановами. Як вони встановили? Юдейське царство було в тому ж самому рівні. Ось це духовне їхнє життя було саме в такому запустінні. І ви знаєте, ось цей Ахаз, попередник Єзекії, його батько, ви знаєте, до чого він додумався? Я навіть хочу прочитати, але тепер ми маємо відкрити другу книгу Хронік про російський паралепіменон. Будемо читати декілька віршів, 28 розділ, 24 вірш. І Ахаз, це цар юдейський, зібрав посуд Божого дому і порубав посуд Божого дому. І позамикав він двері Господнього дому і порубив собі жертовники в кожному куті в Єрусалимі. І ось це все приймає Єзекія. Ось цей молодий праведник, я не можу назвати його іншим словом, праведник Єзекія. І що він може зробити, ось цей молодий юнак або ж то чоловік? Заставши ось ці основи духовного життя юдейського царства повністю зруйнованими. І ви знаєте, коли ми читаємо далі Біблію, і мені приємно ось далі читати ці всі події, я просто їм і захоплююся, він вирішив відбудувати те, що зруйнували попередні царі, те, що зруйнував його батько. І ми далі читаємо декілька віршів, що він зробив. Читаємо другу книгу Хронік, 29 розділ. Прочитаю 3 і 16 вірш. Він першого року свого царювання, місця першого, відчинив двері Господнього дому і поправив їх. 16 вірш. І повходили священники до середини Господнього дому на очищення. І повиносили вони всю нечисть, яку знайшли в Господньому, нечистість, яку знайшли в Господньому храмі, до подвір'я Господнього дому, але левити взяли, щоб винести назовні до долини Кедрон. У нас сьогодні тема, якщо основи зруйновано, що може зробити праведник? Давайте перейдемо до іншого прикладу. І він буде торкатися іншої праведника, іншої благословенної людини. Він був слугою поганського царя Артаксерса, це Неємія. До нього приходить, одного разу приходить до нього його брат Ханані, і разом з євреями, з іудеями, які жили в Єрусалимі. І вони розповідають про те, той стан, в якому був Єрусалим. Вони розповідають про те, що ті стіни були зруйновані, все було зруйноване. Ось ці ворота всі були зруйновані. І коли він почув ось це все, він був в іншій країні, ось цей Неємія, він прислуговував для цього царя. І коли він все почув, що робить ось цей чоловік, я його називаю праведник, бо він дійсно був праведником. Давайте будемо читати, написано в Неємії, прочитаю тільки один вірш, перша голова і шостий вірш. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив і молився перед лицем небесного Бога. І ось цей благословений чоловік виплакався, помолився, попостився. І що він робить? Що він робить далі? Що він чекає від Господа? Я розумію, він чекає від Господа відповіді, але він не тільки чекає. Він збирає своїх однодумців, він іде, направляється
ось той далекий край. Ось той далекий край, тому що він був, так би, в іншій країні. І він вирішує взятися за відбудову ось того всього зруйнованого, що було зруйновано в Юдейському царстві, особливому в Єрусалимі. І коли я читаю знову ж таки, як воно відбувалося, ось це відбудовування Єрусалиму із тих стін, я знову ж таки захоплююся, що робив цей праведник і ті праведники, які були з ним. Я навіть прочитаю деякі вірші, буду теж читати вибірково. Ну, це такий благословенний приклад для кожного з нас. Неємії, третій розділ, буду читати з першого вірша. І став, оце як проходить ось ця відбудова ось цих зруйнованих основ. І став Єліашив, первосвященник та брати його священники. Збудували овечу браму. Вони освятили її, поставляли її двері аж до башти Мео, освятили її аж до башти Хананіїла. Прекрасний приклад. Ми можемо дивуватися, як первосвященники, виявляється, вони можуть, попросимо сказати, закачати рукави і робити фізичну роботу. І тут ми бачимо особливе благословення. Вони не тільки так би відбудовують оце фізичні ці стіни, але зразу і освячують, приходить і освячення, вони освячують усе все. Далі читаю, пропускаю, п'ятий вірш. А поручних направляли текойці, але далі вже йде негативний приклад. Але їхні вельможі не схилили своєї шиї в службу свого Господа. Як бачимо, серед ось цих високих людей були й такі, які вважали себе крепко високими. Їм не хотілося зробити так, зробили ось ці первосвященник і далі священники. Вони не схилили своєї шиї. Читаю 12-й вірш. А поручнього направляв Шалум, син Лохеша, з верхніх половини Єрусалимської округи, він і дочка його, я вибрав тільки такі яскраві приклади. Як бачимо тут, ось цей, теж начальник половини Єрусалимського округу, він будує не сам, він відбудовує не сам. Тут і задіяна його дочка, я думаю, що там не тільки дочка, можливо, сім'я, сімейство, родина. І вони дружньо відбудовують основи ось цього Єрусалиму. І далі декілька ще прикладів, 20-й вірш. За ним ревно направляв Варух, Забаїв син, міру другу. Ось цей був праведник, він вже одну частинку відбудував, він береться, відбудовує вже другу частину. Він особливо був ревним відбудові ось цих зруйнованих основ. 28-й вірш. З Надкінської брами направляли священники, кожен навпроти дому свого. Знову ж таки, священники, там говориться за першого священника, а тут говориться за священників. Знову ж таки, попросимо сказати, закачали свої рукави і працюють кожен на своїй ось цій ділянці. А далі говориться 32-й вірш, а між наріжною горницею до овечої брами направляли золотарі та крамарі. Як бачимо, і серед бізнесменів були праведниками. Серед бізнесменів були люди, які розуміли, що те, що зруйновано, потрібно відбудовувати. Дорогі брати і сестри, і це дуже такий прекрасний для нас приклад і на майбутнє. Тому що, так наш пастир сказав, у нас переді буде теж, ну, не відбудова зруйнованих основ, але буде будова. Хай допоможе нам ось так активно включатися в ту благословенну справу. Дорогі брати і сестри, і ми говоримо про те, про зруйновані основу. І що роблять праведники або ж праведник, коли бачить зруйновані основи. Давайте торкнемося ще до одного праведника. І цей праведник являється Йов. Я думаю, ніхто не буде заперечувати то, якщо ми читаємо цю книжку Йова, ніхто не буде заперечувати і не скаже, що він не був праведником. Тому що те, що там описано, що він робив, тільки свідчення про те, що він був благочестивий людиною, він був праведником. І ось, якщо ми читаємо, я вже не буду читати, усі його основи фінансового і матеріального життя були зруйновані в один момент. Ось ті всі стада верблюдів, ви знаєте, волів, повідбирали халдеї, савияни повідбирали. Отари овець спалив вогонь з неба. Ось цей, на його будівлю, на дім, де він жив, налягли вітри. Це Бог дозволив.
і вони зруйнували ось це все. Основи його сімейного життя теж були зруйновані. Його діти всі були, ну, повмирали, по-простому сказати. І навіть його дружина, коли ми читаємо ось цей приклад, і навіть вона не стала підтримкою в цей тяжкий момент і сказала такі слова, не буду шукати, але ви знаєте, похули Бога і помри. Вона не могла витримати, я думаю, була добра дружина, не могла витримати оцих, бачачи оці страждання. І дає таку пораду. Основи фізичного життя ось цього благословенного чоловіка були зруйновані. Ось ця проказа, яка прийшла до його тіла, попросимо сказати, доїдає його все тіло, розрушує до кінця. Все було розрушено ось цього праведника. Основи його соціального життя були зруйновані. Найвірніші друзі приходять до нього, щоб потішити. І я думаю, що в такого благословенного чоловіка не могло бути, праведника не могло бути погано друзів. Можливо, ви готові давати ось цим всім друзям погану характеристику, але я ніколи не даю їм погану характеристику, тому що благословенний чоловік Іов не міг мати поганих друзів. Але вони теж не розуміли. Вони не могли зрозуміти того, що сталося з цим праведником, і почали осуджувати. Я їх не осуджую. Я не знаю, що б я говорив би, коли бачив ось такі, ось таку ситуацію. І вони почали його осуджувати, його всіх, попросимо сказати, смертних гріхах. Дорогі брати і сестри, і що залишилося робити праведнику Іову в такій ситуації, коли всі основи його життя були зруйновані на 100%. Дорогі брати і сестри, у нього залишилася незруйнованою віра. Я прочитаю Іова 19 розділ, 1 вірш, 25. «Та я знаю, що відкупитель мій живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його. Мої очі побачать, а не очі чужі». І цими словами він ніби говорить: «Я вірю в те, і прийде час, і Господь, який дозволив прийти руйнування в моє життя, і що ось ті основи він дозволив зруйнувати, прийде час, і Бог відбудує ось ці основи, що Бог допоможе мені відбудувати». І я знаю, якщо ви читаєте до кінця Біблію, саме так і сталося. Непохитна віра залишилася тільки у цього благословенного чоловіка. А тепер давайте перейдемо до прикладів Нового Заповіту. Я не буду багато читати, але ми знаємо приклад ось цієї жінки, яку привели юдеї до Ісуса Христа, для того, щоб звинуватити, щоб Ісус Христос звинуватив її, і для того, щоб побити її камінням. Що можна сказати про цю жінку? Вона, звичайно, вона не праведниця, вона є велика грішниця. І попросимо сказати, її основи життя духовного були повністю зруйновані. І воно дійсно було так, тому що вона жила, вона вела ось це аморальне таке життя, спосіб життя. Але ось ця жінка одного разу, ось цей момент, коли, можливо, залишилося для неї жити уже декілька годин, тому що привели її для побиття камінням. Але біля неї виявився праведник Ісус Христос. І що ж робить ось цей праведник, коли він бачить зруйновані основи людини, грішниці, грішника? Він відбудовує ось ці зруйновані основи. І він дає інший шанс для людини, щоб вона могла своє життя починати і жити по-новому. Дорогі брати і сестри, я навіть прочитаю тільки частинку вірша, ті слова, які Ісус Христос сказав: «Прощаються тобі твої гріхи, іди більше не гріши». Ну, своїми словами добавлю, він так би сказав: «Іди більше не дозволяй, щоб ось ці подібні руйнування приходили в твою долю». Дорогі брати і сестри, ще один приклад, знову ж таки, про жінку, про таку, як і була попередня, теж вела своє життя аморально, багато мало чоловіків, і остатній теж жила з остатнім, і одного разу прийшла до криниці. Це написано в Євангелії Івана в 4 розділі. Я думаю, всі ми знаємо цю історію, ось та жінка з города Сіхар. І якщо ми читаємо про неї, про її життя, воно дійсно, основи її життя були поруйновані. Вона живе аморальним життям.
Вона не знає, де потрібно поклонятися. Вона задає такі питання. Ну, для Ісуса Христа, оці наші вклонялися Богу на цій горі, а ви тверді, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. І вона далі і далі говорить з Ісусом Христом. А Ісус Христос говорить ті слова. Я прочитаю. Це в 4 розділі Івана написано. Якби ти знала дар Божий, хто говорить з тобою, то сама просила б у нього живої води. І якщо б ти так зробила, то всі основи твого, я додаю своїми словами, життя твого духовного були б відновлені. Дорогі брати і сестри, і ви знаєте, що сталося. Ось ця жінка-грішниця, вона виявилася в той прекрасний момент для неї, прекрасна зустріч, вона виявилася біля праведника, який відбудовує зруйноване. Дорогі брати і сестри, як я вже підкреслив, Господь, ось цей праведник, він дає другий шанс. Він дає другий шанс для тих, у кого зруйновані основи, почати своє життя, відбудовувати свої основи і жити по-новому. Мені пригадується одна розповідь, я думаю, що можна її пригадати, Ісус, апостол Павло, коли він хотів щось сказати для своїх послідовників, він брав приклад спортсменів. Я теж дозволю приклад взяти спортсменів, я вичитав одного разу. Я думаю, я вже й пригадував. Одного разу було, так би була гра по американському футболу між двома студентськими командами. І коли ось ця гра продовжувалася, один з гравців, молодий хлопець, не розібрався, можливо, ще й не опитний, по-простому сказати. І він схопив того м'яча і побіг до своїх воріт. І коли він майже досягнув цілі, негативної цілі, його друзі просто збили його з ніг, тому що він міг зробити недобре для їхньої команди. Ну і була після цього всього перерва, і вони всі відпочивали, ось ці його друзі, ця команда, вони були в роздягалці, перепочивали. І коли вони там сиділи, ось цей молодий хлопець сидів осторонь, по-простому сказати, плакав від того, що сталося. І прийшов час, знову ж таки, починати другу частину гри. І коли зайшов тренер і почав називати імена тих, хто буде починати другу частину, він почав називати тих, хто закінчив першу половину. І всі почали з подивом дивитися, переговаруватися. Ну що ж таке, ми не спіли відпочити і маємо знову йти в ось цю гру. Але підкорилися своєму тренеру і почали виходити. Ось цей молодий хлопець плакав посередині, сидів, залишився сидіти. І тоді до нього підійшов ось тренер і говорить йому: «Вставай, гра ще не закінчилася, вперед, до перемоги». Дорогі брати і сестри, можливо, в нашому житті ми дозволили тому, що наші основи зруйновані. І якщо тебе, дорогий друже, ти бачиш своє життя повністю, можливо, зруйноване, прийди до праведника Ісуса Христа, і Він є той, який допоможе тобі відбудувати зруйновані основи. Можливо, ти вже наруйнував дуже багато, але якщо ти маєш дихання в своїх грудях, і твоє серце ще б'ється, у тебе є шанс, просто скажу, відбудувати те, що ти поруйнував. Дорогі брати і сестри, я буду закінчувати свою тему, але давайте зробимо такий коротенький підсумок того всього, що я сьогодні сказав. Давайте пройдемо про тих, так би, героях, тих людях, про яких я згадав, і що вони робили, коли вони бачили навколо себе зруйновані основи. І як ми прочитали за Давида, він всю свою надію поклав на Господа. Коли ми прочитаємо про Єзекію, то бачимо, що він взявся зразу за відбудову ось того, що було зруйноване. Я розумію, і ви кожен також розумієте, що він сам того нічого не зробив би, якби з ним, ось цим благословенним праведником, не був Господь, і не були його вірні друзі. І ми читали про те, як він відбудовував зруйновані основи юдейського царства. Ми згадали також про Йова. Основи його
повністю основи його життя були поруйнованими. Але ось цей праведник, він не остався в тому положенні. У нього залишилася незруйнованою віра. Дорогі брати і сестри, і тому я також кожного з вас закликаю, якщо в вашому житті відбуваються якісь руйнування, можливо, ви десь не побоцтвували, дорогі брати і сестри, знайте, що є праведник Ісус Христос, який приходить в наше життя, аби ми тільки дозволили йому прийти в наше життя. І він допомагає відбудовувати зруйновані основи. Ми не згадували про праведника Лота, який мучився в праведній душі. Ми не згадували про праведника Ноя, який будував ковчег спасіння для свого дому. І це теж дуже прекрасна думка. Дорогі брати і сестри, якщо ви вважаєте себе праведниками або стремитеся бути праведниками, ми повинні завжди будувати ковчег спасіння для свого дому, для своєї сім'ї. Ось так поступають праведники. Є ще в 24-му псалмі, я не буду його читати, але в 16-му вірші там розповідається про того праведника, який падає. Там написано про те, що він падає 7 разів, але він піднімається. Якщо ви вважаєте себе праведника, або стремитеся бути такими, коли ви падаєте, старайтеся підніматися. Ніколи не залишайтеся в такому низькому положенні. Тому що праведника, якщо він приходить до Господа, його піднімає Господь. Дорогі брати і сестри, і тому в нашому житті хай допоможе нам Господь відбудовувати те, що, можливо, зруйнував ворог наших душ. Але тим більше, якщо ми себе ще вважаємо за праведниками, за праведників, ми повинні завжди спішити туди, де є поруйновані основи життя. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, можливо, когось поряд з руйнованими основами. Ми повинні спішити і допомагати. Ми повинні брати приклад з праведника Ісуса Христа. І є таке прекрасне місце, я його люблю не один раз нагадувати. І ще сьогодні нагадаю, і на цьому буду кінчати. Написано Римлянам, апостол Павло говорить з першого вірша такі слова. «Ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав». Ісус Христос, праведник, спішив для того, щоб допомагати іншим. І тому, дорогі брати і сестри, згідно цього слова, ми повинні спішити один до одного на поміч і допомагати, коли бачимо зруйновані основи. Хай допоможе нам цьому Господь, йому слава. Амінь. Часы тревог, уныния и сомнения, не видя света, света будет собой. Душа болит, терзается на небе, спешу Господь и тебе с тобой. А счастье наше, я не знаю, имею, а счастье. Oh,
Брати мої дорогі сестри, за це зібрання, яке нам дарував Господь, давайте ще раз скажемо слава Богу. Буквально хвилин 10 я скажу коротеньке слово, яке лежить в мене на серці. І ми будемо йти до молитви, зробимо всі об'яви, зачитаємо всі нужди і помолимося сердечно за всі ці нужди, які народ Божий пише і заявляє для церкви. Ви знаєте, сьогодні так багато Господь до нас говорив з самого початку. Ратування нагадує місце Слова Божого з пророка Ісаї, який казав: «Ось на кого я дивлюсь, на смиренного і сокрушеного серцем». Ось з ким Господь хоче мати справу, з тим, хто смиряється перед лицем Божим. Хто сокрушається перед Господом, тих Бог благословляє, з ним справу має. Брат Василь нагадував за Савла, з якого Господь свій час сказав: «Он тепер моліться». Йому каже, це те саме, якому Господь сказав: «Ананія, Господи, ми ж чули за цього Савла. Ми знаємо, скільки зла він зробив для народу ізраїльського, чи для народу Божого, для християн. І сьогодні з тим самим він йшов в Дамаск, але Господь каже: «Он тепер моліться, он мій ізбраний сосуд». Правді, як добре тоді, коли ми помінялися, коли ми змінили свій характер, коли ми змінили своє життя, коли ми відтепер ми молимося, ми християни. Колись ми були одні. Колись не народ, а сьогодні Божий народ. Не помілуваний, а сьогодні помілуваний. А сьогодні царство, священство, народ святой, люди взяті в діло. Бог знає, хто ми є сьогодні. Он тепер моліться. Брат Борис Казімирець приводив нас до молитви над дітьми. І особливо читав це місце питання судді, коли Маной звертається до Господа і каже: «Господи, навчи нас, як нам бути з тим немовлям, яке має родитися? Господи, поможи нам, дай мудрості, як нам виховати дітей наших, щоб дійсно ці діти були християнами. Хай Бог дає мудрості нам, служителям, нам, батькам, всім, абсолютно. Тому що ми нуждаємося в мудрості Божій». І брат Петро Бочинський говорив за зруйновані основання. Коли зруйнується основання, фундамент, коли нема фундамента, що зробить праведник? І читає місце Слова Божого, апостол Павел пише в посланні до Коринфянам, перше послання, 3 розділ, 16 і 17 віршик. «Разві не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас? Єсть хто розорить храм Божий, того покарає Бог. Ібо храм Божий свят, а этот храм – ви. Не знаєте, лікар, апостол Павел, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас? Дорогі мої, ми являємося храмом Божим. Хто розрушить храм Божий, того покарає Бог», каже апостол Павел. Серйозне слово, по правді. Ми маємо заботитися за наш храм. Не знаєте ли, каже апостол Павел в другому місці, що тіла ваші суть храм, живущий у вас Святого Духа, і ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною. Посьому прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, котрі є суть Божій. Ви чуєте, наші тіла являються храмом живущого в нас Святого Духа. Так Бог нас підняв. Коли в свій час ученики переживали, що Христос сказав, що оставить їх, він казав: «Вам краще буде, коли я піду, бо я умолю Отця Мого Небесного дасть Святого Духа, який в вас прибуде і з вами буде, вас наставить, научить і навіть будущность возвістить». І так, наші тіла являються храмом живущого в нас Святого Духа. Апостол Павел каже про те, що наші члени є члени Христові. Возьму ли я члени у Христа, я дам ліблюдність? Нікогда, говорить. Ми маємо розуміти, що ми являємося Господнім. І апостол Павел каже: «Ваш дух, душа і тіло в усій цілості да будуть сохранені до пришестя Христа Ісуса». Ви чуєте, не тільки дух, душа, як ці люди розуміють, але тіло наше являється храмом Божим. Ми маємо його берегти. Бог звертає свою увагу на храм, особливо звертає. Пам'ятаєте, коли було бажання у Давида построїти храм Божий? Я живу в кедровому домі. Але каже: «Господь прибуває в скинії, в палаці. І там моє мене на серці є», каже до Нафана, «построїти дім для Господа, прекрасний храм». І Нафан каже: «Все, що тебе є на серці, роби так, тому що з тобою є Господь». Але вночі являється Господь Нафану і каже: «Піди, скажи рабому Давидові, бажання добре. Я його благословив. Я далі буду благословляти. Від нього сім'я буду призращати. Я далі не оставлю Давида. Але храм Божий він не буде строїти. Построїть син його, який буде мирний син». Давид проляв багато крові. Воїнственний чоловік був. Не може строїти храм для Господа. Храм Божий має строїти мирний чоловік, в якого мир в серці, в якого мир буде з окружаючими народами. І він построїть дом. І коли вже Соломон став на царство, він взявся за постройку храму Божого. Але перед тим Давида це не оскорбило, не унічижило, не умолило те, що я не зможу будувати храм, а мій син буде будувати. Як часто так: якщо не я, значить все, не дам більше грошей, не пожертвую, або то я маю бути, і то я буду жертвувати, то я буду іскренній, то я буду дуже щедрий. Але Давида було не так.
Але Давид каже, да, я не буду будувати, але я зроблю все для храма Божого. Є у мене моє собственне сокровище, мого дому, моєї сім'ї, але це я віддам для Господа, для храма Божого, тому що храм Божий святий, іначе жертвувати. І там воно в місті перечислюється, скільки Давид пожертвував на храм Божий. Підготував матеріали для свого сина Соломона. І не переживав про те, що вся слава буде для Соломона, для сина. Але він жертвував. Хай Бог допоможе нам розуміти. Бог звертає свою увагу і благословляє. Коли Ісус Христос був на цій землі, і собака почалось служення Його, вийшов із силі Духа після постої молитви. І перш за все направився в храм Божий, направився в дім Божий. Що там? І коли подивився, там не порядок, а там торговля, а там мінущики грошей. І Христос взяв біч в ревності своїй, ніколи так не робив. Він був смиренний, трості долом не переломив, і нікуди не гостив. Но в той час взяв біч і вигнав всіх продаючих і покупаючих. І прокинув столи мінущиків, і вигнав всіх голубей, каже, всіх овець. І сказав, мій дом, є дом молитви, а ви зроблені з нього. Вертеп розбойників, ревність по домі моєму снідають мене. Отака ревність була в Ісуса Христа, цього кроткого смиренного. Чому? Бо дім Божий привертили. Вертеп розбійників. Господь стоїть за свій дім. І так, ми являємося храмом живущого нас Святого Духа. Ми являємося сьогодні новозаветним храмом. Бог наблюдає, що ми берегли храм. Хто зруйнує храм Божий, покарає Бог. Чим ми можемо руйнувати храм Божий? Видаєте, люди в цьому світі руйнують це тим, коли курять і зруйновують храм Божий. Це тіло. Коли наркотики приймають, зруйновують храм Божий. Коли п'ють, зруйновують храм Божий. А ми християни. А це слово для нас, для християн, для Коринфянської церкви, хто розрушить храм Божий, покарає Бог. Чи ми можемо зруйнувати? І Христос в одному місці написано, говорить, признаки останнього часу. Смотрите за собою, щоб ваші серця не тягочались об'єднанням, п'янством і заботами житейськими. І так, п'янства нема, правда? А об'єднання, ну, думаю, теж багато сьогодні стараються, ну, фігуру тримати. Але є такі, які, можливо, забагато приділяють свої тілі. О, самі кращі ресторани там, я поїду туди далі, щоб там поїсти. Давайте не будемо сильно догождати. Ми живемо, ще раз кажу, не для того, щоб їсти, але їмо для того, щоб жити. Це принцип християн, так має бути. І третє, каже, з роботами житейськими, чрезмірні заботи, суєта, постійна робота, і зруйновується храм Божий. Каже, чому робиш на двох роботах, бо третій не міг знайти. Ви знаєте, так часто люди кажуть. Та не потрібно тільки, Бог стільки тобі не дає, не треба і від тебе. Працюй нормально, щоб ти мав ще здоров'я, щоб міг посвячати себе для Господа. Руйнуєш храм Божий, Бог стоїть за храм свій. Дорогі мої, безпало любить говорити, наше життя тільки ділиться на дві частини, на двоє. Першу половину життя тратимо здоров'я, бо хочемо мати багато грошей, а другу половину тратимо гроші, повернути здоров'я. Але не завжди виходить, навіть при американській медицині. Будьмо мудрими. І стараємося берегти храм Божий. Тому що хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог. Боже благословення в церкві, дорога. Читає нужди і об'яви, і ми будемо йти до заключної нашої молитви. Я говорив, що в 10 хвилин я постараюсь служитися в своїй проповіді. І хочу зробити об'яви. Перше всього, якщо є Ніна Горбачова, я також виражаю глибоке співчуття для неї. Померла Ніна Горбачова, Ніни Горбачові дочка. То є Павла Куровнікова дружина. До мене дзвонив Павло, я йому виражав співчуття. Він просив, каже, Саша, якщо зможете, прийдіть, тим більше моя мама, яка ваш член церкви, на похоронне зібрання, яке буде сьогодні на 6 годин в славі Господ Чорч. Сьогодні буде похоронне зібрання. Так що я думаю, там бути вечором. І хто бажає бути, будь ласка, можете поїхати. Хористи, якщо маєте якусь пісню, просив Павло, хай би заспівали і ваші хористи теж з ваших членів церкви на похоронах. Так що, будь ласка, хто зможе прийти, можете прийти. Славі Господь Чорч на похоронне служення. Значить, ми першу неділю вирішили провести голосування старшого пастора. По суті, мій срок кончився. Я вже, можна сказати, незаконно, вважаю, далі провожу служення старшого пастора. Але так як на членському зібранні ми не могли вибрати, не могли переголосувати або перезатвердити пастора, то ми вирішили першу неділю на братській бесіді ми на нашому братському совєті. Говорили про це, розсуждали, і всі браття так і сказали. Першу неділю зробити це перезатвердження або переголосування. Вам будуть роздані анкети, і, будь ласка, всі члени церкви, візьміть їх, і ми це зробимо. Тому що ми не можемо зібрати квоти на членське зібрання, щоб було 2/3, і не можемо провести цього служення.
Хоча в майбутньому будемо мати членське зібрання. І моя така просьба. Завжди відноситися серйозно, саме максимально пунктуально і серйозно, розуміючи те, що ми члени церкви. Коли нам щось треба, ми плануємо зарані, правда? І ми запланували зарані за 2 місяці членське зібрання, просили відпуска, не роз'їжджайтеся, старайтеся все-таки планувати відпуск свій, щоб ви були на членському зібранні. Ну і не набрали квоти. Так що першу неділю ми хочемо зробити це, коли буде хліболомання, нас найбільше людей тоді буває. Так що, каже, місця не вистачає в залі. І тоді провести це служення. Так що, будь ласка, ніхто, не роз'їжджайтеся нікуди. Старайтеся бути все-таки на зібранні, щоб нам провести вже це, щоб далі я мав дерзновіння. Іначе в мене нема дерзновіння далі служити. Я розумію, що 4 роки моїх вже закінчилося в листопаді місяці. А сьогодні вже, бачите, знаєте, який місяць, який вже день. Значить, благодарення Богу і вам за всіх учасників в роботі з гуманітарною допомогою. І хочу напомнити, що ще не достає гуманітарної допомоги для загрузки контейнера. Пожалуйста, приносите ще і ще. Да воздасть вам Господь, ібо видить Господь Бог ваш намірення, значить, і те, що ви послужили для Господа. Так що, будь ласка, якщо є можливість ще вас приносити гуманітарну допомогу, приносьте, щоб нам зібрати на контейнер, загрузити і відправити його на Україну. Значить, бухгалтерія продовжує робити tax return для наших членів церкви. Будь ласка, Люда, значить, написала записочку, бухгалтер наша, Міронюк, що вона продовжує далі заповняти, значить, tax return бумаги. Будь ласка, звертайтеся до неї. Якщо маєте десь жертвувати кудись, просто на сторону десь американців, краще пожертвуйте тут. Всі ці гроші йдуть в церковну касу. І ви бачите, на членському зібранні було висвітлено $700, які ви всі пожертвували на возврат такси ваші на те, що люди оформляли. Вони всі пішли в церковну касу. Ну, одне тільки хочу сказати. Пам'ятайте, що нема такої ціни ніде. Ні в американців, ні в наших українців, які оформляють таксу. $10-20. Обично, як мінімум, $40-50, правда? Давайте будемо так старатися жертвувати. Вони все одно підуть в касу церковну. Це для нашого ж блага. Ну, але люди кажуть так, хто не має грошей, я й безплатно зроблю. Хто може пожертвувати $10-20, я і за те зроблю. Тобто вона не відказує. Любу ціну, яку ви платите. Але просто я прошу, це ж ми жертвуємо для Господа, правда, для церкви все одно. Пожертвуйте хоча б ту реальну суму, яка має бути за оформлення tax return. Ну і ще одна об'ява. Минулої суботи у нас відбулися заручини в штаті Колорадо. Перша Слов'янська християнська церква, пастор Василій Максимов. Просимо, щоб ви об'явили нас у нашій церкві і поблагословили у молитві. Так що ми радуємося тоді, коли молоді люди женяться, заміж уходять, коли правильно закладають основання, фундаментство, коли їх Бог благословляє, коли розмножується народ Божий, коли сім'ї рождаються, то їх дітки родяться, і ми радуємося, правда? Ну і сьогодні так само, сьогодні ви побачите одну молоду пару, будь ласка, Анжеліка Цубер. Цубер Анжеліка, будь ласка, вийди наперед. Я думаю, що ви її не знаєте, вона із Колорадо, хоча вже була в гостях нас тут, молодежна замічала, бачила. І її полюбив, думаю, хто ж полюбив з наших братів, да? З наших братів Руслан Шевчук. Будь ласка, Руслан, наш брат, хороший брат, який багато трудиться серед молодежі, на піано грає, проповідає, трудиться як лідер, один із лідерів серед молоді. І ми бажаємо Божого благословення. Я говорив з пастором Василем Максимом, тому що ми не літали в Колорадо, служителя, вони там завершили заручини. Брат Василь говорив про те, що Анжеліка дуже хороша сестра, богобійна сестра, давав хорошу характеристику. Наш брат Руслан теж богобійний, хороший брат. Я вірю, що це збудується гарна, благословенна, сильна, щаслива сім'я. Так що ми бажаємо Божого благословення. Будь ласка, батьки Руслана Шевчук, підніміться, Олег і Надя. Олег і Надя, я знаю, що діється радість. Ну і батьки Анжеліки Цубер, будь ласка, підніміться з Колорадо. Це батьки, які Анжеліки приїхали з Колорадо, щоб представити сьогодні нашій церкві свою дочку. Добре, бажаємо Божого благословення, Руслан, Анжеліка, зробіть все по-християнськи, добре? Я думаю, що ви розумієте як. Щоб вас народ Божий благословив, рясно благословив. Щоб вам мати сюди дерзновення. Руслан, як проповідник, як я вірю, в майбутньому може бути служитель, і дуже багато залежить тільки від жінки. Благословена жінка, яку Бог дає, це благословена сім'я. Так що, Анжеліка, хай Бог тебе благословить. Щоб дійсно підняла той авторитет для Руслана ще більше. Так що, можете зайняти спереді тут місце, сідайте, і ми будемо молитися за вас.
Дорогі брати і сестри, будь ласка, підтримайте нас в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння і повернув до церкви і звільнив від залежності гріха. Дякуємо, батьки просять. Просимо молитися за нашого сина, щоб Бог дав йому духа покаяння і спас його, освободило від зависимості гріха. Мама просить. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог охранив його від, оградив його від гріха і дав йому твердо стояти в вірі. Дякуємо, батьки просять. Дорогі брати і сестри, відпустіть мене і членів церкви в зв'язку з переїздом в друге місто проживання Мосослей. Подякую Аня Бобчанік. Аня Бобчанік, будь ласка, піднімися. Аня, Валера, можеш теж стати. Валера, який нашу сестру полюбив, їй було весілля. Ну і Аня рішила, вона знає те, що вона вийшла за між. Переїжджати Мосослей. Хай Бог благословить вас, Аня. Але будь дійсно хорошим членом церкви, покажи лице нашої церкви. Будь там активною, так як ти була в нас в церкві, хорошо? Боже, ти благословення. Не сиди просто так, церква невеличка, і ти там можеш більше себе реалізовувати. Реалізовуй себе. І хай ваша сім'я буде щаслива і благословена, Валера і Аня. Відпускаємо і благословляємо. Всім, хто молився і молиться, і ще буде продовжувати молитися, за нашого брата Льоню Мамутюка щиро дякую. Нехай Господь благословить і запише в книгу добрих діл ваші, значить, всі ваші молитви, брат Степан. Молитви народу Божого Господь вислуховує і оздоровляє нашого брата. Він вже сидить і їсть, і деякі слова вимовляє, хоч дуже тихо, і дуже важко йому говорити. Надія є на Господа. Дякую Господеві вам, Степан Мамутюк. Значить, будемо далі молитися за Льоню Мамутюка, тому що є здвіги, ми вже чуємо, вже сидить, сам їсть. Не треба, щоб кормили його, значить, через трубку. Так що будемо молитися, щоб Бог повністю його восстановив здоров'я. Дорогі брати і сестри, просіть благословіння разом з нами для нашої мами, бабусі і прабабусі, якій вчора виповнилося 75 років. Нехай Господь укріпить її фізично і духовно. Ми дякуємо Богу за її молитви, які несуться до нього за всіх нас. Одне тільки імені немає. Поздравляємо цю бабусю, якій 75 років. Благословляємо вас і бажаємо ще здоров'я. І далі молитися. Це найбільший труд для старших наших людей, для бабусь, для дідусів. Молитва. Важливий труд і благословений труд. І далі молитися. Дорога Церква Христова, щиро дякуємо Богу, котрому принадлежу, і вам за ваші молитви до Господа. Господь дав облегчення і сьогодні в церкві з вами. Хай ім'я Його буде прославлено вовіки. Сестра Кристіна, дякую за здоров'я, яке Бог дає ще. Просимо помолитися за нашого маленького Веніаміна. Він хворіє грипом. Віримо в силу молитви церкви. Сім'я Попович буде молитися. Прошу помолитися за мого сина, який відійшов від Господа, щоб Бог помилував, дав та спас його і сім'ю. Дякую за молитви, тато просить. Дорогі брати і сестри, помоліться за сина. Він дуже боліє. Пусть Господь явить милость над ним. Сердечно благодарим, родителі просять. Дорога Церква Христова, брати і сестри, помоліться за мене. У мене високий тиск, щоб Бог вийшов мені на зустріч і оздоровив мене. Сестра Галя просить. Церква Христова, моліться за Анатолія Бабець, просить мама. І дякую за молитви. Помоліться за наших дітей та внуків, щоб Бог їх спас, а внукам дав добру долю та судьбу від Господа. З подякою батьки просять. Я маю велику нужду перед Господом. Помоліться, щоб Бог вступився та вийшов мені на поміч. Подякую, сестра, в Господі. Не написано, яка нужда, але Бог знає цю нужду, буде молитися. Дорогі брати і сестри, Грицько Галя з церкви Віктора Вронського. І ми просимо, помоліться за її брата Кухарча Валєру. Йому біля 50 років. Тиждень назад паралізувало повністю ліву сторону, і не говорить, та кормлять його з трубки. Нехай милостивий наш Бог явить над ним милість. Проханням до вас, Бачинські. Будемо молитися, щоб Господь явив свою силу і славу від зцілення цього брата. Кого ще якась нужда, будь ласка, можете сказати.
Строкаття нуждається теж в молитві. Сьогодні ми можемо бути зібрані. Бувають такі моменти, коли не може бути зібрання. Строкаття, хай Бог поможе вам, дасть вам сили, буде молитися за ваше здоров'я, щоб Господь укріпив. Ну і для молоді сьогодні друга молодіжна ячейка іде посвящення до Сергія Тишка. Значить, з молоді йде Вадим Кот. Будь ласка, молодіж, ідіть посвящення до хворих, благословляйте хворих, співайте для них, моліться за їх. Одне тільки я завжди просив, якщо вас дуже буває багато, так що не можете навіть війти в квартиру чи в хату, то краще розділіться на дві частини. Підіть два місця зразу, в нас є багато хворих. Тому що коли у вас приходить 50-60 чоловік, не всяка хата може вмістити. Будьте благорозумними, в добродетелі є розсудительність, Слово Боже каже. Проявляйте і ви розсудительність в тому питанні. Хай вас Бог благословить. Радується, я ж кажу, і хворі всі. І ми радимо, що молодь наша кожну неділю ходить посвящення до хворих. Кого ще є нужда? Значить, братики приїхали з Колорадо, тому що їхню дочку сьогодні виставляли. Передає вітання з Колорадо. Ми приймаємо щире вітання. За вітання ми щиро дякуємо. Взаємно передавати просимо. Кого ще може є вітання? Будь ласка, можете сказати. Ну і будемо молитися за обратний їхній путь, щоб Господь благословив, обрати путь, хранив дорозі. Якщо нема, приклоняємо коліна, молимося. Про Саша хотів сказати щось. Боже наш, ми ще раз цей час перед Тобою, Господь, стоїмо. Возносимо молитву до Тебе, Господь, дякуючи за Тебе, за це зібрання, яке дарував для нас, за благословення Твоє, за Твоє слово, яке живе і діюче, Господь, яке Ти учив нас. Дякую Тебе, Господь, що Ти завжди з нами, бо Ти обіцяв бути з нами завжди. Ти казав, ось я з вами на всі дні і до кінця світу, Боже, даш. І Ти казав, що Ти нас не покинеш, не оставиш, Господі, Боже, даш, коли ми Тебе не оставимо. Наш Господи, нам поможи бодрствувати в зідах, ходити перед Тобою свято. Поможи нам завжди, Господь, нуждатися в Тобі, бути залежними від Тебе, Господь, Аре Бог теж. Бо коли Ти є з нами, коли Ти є в нас, Господь, Аре Бог теж, тоді ми, Господь, щось значимося. Але коли Тебе не буде, Господь, дорогі, то ми є ніщо перед Тобою, Ісус, дорогі. Я ще раз Тебе прошу, благослови весь Твій народ, всю церкву нашу. Одари дарами Святого Духа, що в більшій мірі, Господь, наповни силою Твоєю, Твоєю благодаттю. Хай народ, Господь, буде сильний, як ці полки со знам'янами, Господь, Аре Бог теж. Хай буде, Господь, буде наш народ, як написано в пісні пісней, прекрасна, як луна, світла, як сонце, Боже наш. О, Ісус, хай буде така Твоя церква, Господь, світла, як сонце, Боже наш. Хай благословіння завжди розливається на окружаючі народи від Твоєї церкви. Бо сьогодні Ти звертаєш свою увагу на церкву Твою, Господь, Аре Бог, тож наша молитва до Тебе благослови церкву нашу. І всі окружаючі церкви, Боже наш, ми являємося світлом, сьогодні солью для окружаючого цього світу. І чим більше буде солі, тим менше буде роздраження. Чим більше буде солі, тим менше, Господь, Аре Бог, буде в беззаконні і гріха. Боже наш, я ще раз Тебе прошу, Господь, дорогі, благослови цей край, де ми живемо. Наш Господи, пробуди цей край, Ісус. Дай, щоб не приймалися ці гнусні закони, Боже наш. Дай мудрості правителям, страх Твій Божественний.
Боже наш, наша щира молитва за наш край, звідки ми виїхали в Україну. Боже наш, збережи, Господь, дорогий цей край. Пішли мир для того краю, зупиниться кровопролиття, Господь, ці воєнні дійства. Боже наш, ми робимо те, що ми можемо. Відправляємо гуманітарну допомогу, ми молимося, Господь. А ти Бог може зробити переміну внутрі. Ніхто з людей не може допомогти, а ти Бог може це зробити. Наш Господь дорогий, всі нужди та народи нестемо до тебе, на руках молитви, ти їх чув, Господь, і знаєш всі. Наша молитва до тебе, Господь, за Росляна і Анжеліку, які мали заручники, які хочуть збудувати сім'ю. Благословити їх, Господь. Дай, щоб сім'ї та народи були сильні сім'ї, щасливі сім'ї, благословенні. Коли такі сім'ї приходять в церкву, це церква благословенна, Господь. Коли з миром приходять вже з молитвою, Господь, з благословення в церкву, це молив благословення чувствується народі твоєму. Боже наш, благословити їх, Господь. Я ще раз те прошу, Ісус, благословляй, Господь, та Бог теж весь твій народ. Ти бач, Господь, рецю, за яку написав записочки, діти і внуки, бабушки, які 75 років, благословляй і всіх наших, Господь, старішків, старушок, благословляй, укріпляй здоров'я, Існя, Господь. Сестра Крісті, дякую, що може бути в зібранні. Сестра Катя, теж дякую, що може бути сьогодні в зібранні. Укріпляй їх здоров'я, Господь, давай їм сили, щоб вони приходити тебе славити, бо вони люблять дім твій, Господь, і стараються йти в зібрання, якусь сили ослабівають. Боже наш, а тих, хто не зміг бути в зібранні, хто приконує до постелі, знаходиться вдома, Ісус, ти є сильний Бог, їх оздоровити і сили, чудеса являй, славу ти являй, Господь. Там, де врачі будь-бо сильні, де врачі вже не можуть нічим допомогти, ти Бог все можеш. Ти той, який підняв із гроба, Господь, мертвого Лазара, Господи, ти можеш ісцеляти любу хворобу. Ти маєш цього брата там в Сакраменто, якого паралізувало. Ісус, ісцелити його. Чудо яви, Господь, яви твою милість. Він ще молодий, ще нема 50 років, пиши записки. Боже наш, я моляю тебе, Ісус, за останній час. Являй твої сили, славу, протягни твою руку на ісцілення, на соділення чудес і знамінь. Боже наш, тих, кого немає сьогодні в зібранні, бо нема бажання в їх іти в зібрання. За кого просять батьки, моляться, плачуть, постяться. Боже, дай їм це бажання. Поверни їх до церкви, Господь, спасити їх. Постукай їхнє серце, зупини їх на цих гріховних дорогах. І дай, щоб вони повернулися до твого народу, твою церкву. І воздали тобі славу. Ісус, спасай сьогодні грішників. Навертай на дорогу правди тих, хто відійшов від тебе. Боже наш, хто в депресії, Господь, рігій, дай свободу таковим, хто залежний від всякої залежності гріховної, освободи такових, Господь, рі Бог, теж яви твою милість. Наш Господь, рігій, всі нужди, всі потреби до тебе несемо ми. І тебе за все ми дякуємо, Господь, рі Бог, теж. Брат Саша там піднімався в кінці, ти знаєш його нужду, Господь, рі Бог, теж. Ми його за нього часто молилися, сьогодні він знову знаходиться між нами, благословити його, Господь, здоров'я давай йому, Господь, рі Бог, теж. Прослався ти через нас і в нас. Ти достойний слави, наш вічний. Благословенні друзів, які будуть назад відправлятися в Колораду. Вони радуються, що сьогодні їхня донька, Господь, на цьому місці, Господь, буде виходити заміж. І сьогодні, Господь, її представили перед церквою. Благослови їх, Господь, там їхню церкву Колораду благослови. Господь, їхнього пастора, Боже наш, їх благослови брати дорогу. Храни в дорозі, оберігай і будь з нами на кожному місці. На тебе надіємося ми і тебе за саме дякуємо. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Друзі наші, везіть Колорадо, вітання від нас. Хай Бог благословить вас, ваша дорога.